14 жовтня Україна відзначає День захисника. Свято символічно співпадає з покровою Пресвятої Богородиці. Як на Роменщині вшанували пам'ять загиблих воїнів. Далі у сюжеті. Ці люди небайдужі. Вони завжди пам'ятатимуть героїчний подвиг захисників, що родом із Роменщини. Тих, хто відважно боронив і продовжує оберігати кордони України. Спасибі, що вирощуємо отаких діток, які через 10-50 років прийдуть сюди і приведуть своїх дітей і внуків. Спасибі, люди, що ми є, що ми пам'ятаємо, що ми цінуємо. Значить, буде жити Україна вічно. За період воєнних дій на Донбасі із Роменського району мобілізували 261 особу. 8 хлопців додому не повернулися. Чітко знаємо і розуміємо, що хлопців треба відзначати, людей треба шанувати, приділяти увагу, і щоб вони відчували, що вони не покинуті ні своїми земляками, і із цього буде зрозуміло, що і всією нашою державою. Для військовослужбовців 14 жовтня – символічна дата. У цей день відзначають День захисника України та святкують покрову Пресвятої Богородиці, що захищає козацьких нащадків. Не забувати загиблих, не забувати живих, пам'ятати і шанувати, я вважаю. І особливо такими заходами. Я думаю, що не всі односельці знають, що хтось приймав участь, хтось захищав. До Дня захисника України у Роменському районі влаштували і святковий концерт та нагородили військових відзнакою від імені президента України. Окрім тріумфальної програми, гості змогли дізнатися і про історію Роменського краю. Ось тут було село Пузирі Хмелівської сільської ради. Оце ось ви бачите вже звільнене село Сулили. З 2014 року на Роменщині активно діє волонтерська група, учасники якої привозять передачі та інший вантаж у зону антитерористичної операції. Спочатку це були наші земляки, потім якось круг наших знайомих розростався, потім ми почали допомагати добровольчим підрозділам, ну і зараз до цих пір ми працюємо в цьому напрямку. Робимо все і стараємося це робити для того, щоб підтримати наших бійців на фронті. Я думаю, що це обов'язок кожного громадянина нашої держави. Анастасія Острокова, Єгор Криворучко, новини СТС.